Більше 10 літрів крові зібрали у Прилуцькій центральній міській лікарні за півтори години. 30 донорів поновили запаси банку крові. На добру справу знайшли час співробітники публічного акціонерного товариства «Укрнафта». Донацію здійснювали в рамках ініціативи «Місяць донора в Укрнафті». Масштабну здачу крові у компанії практикують вже 2 роки. 14 березня свою кров жертвувала перша частина охочих. Наступного тижня інші працівники найбільшої нафтогазовидобувної компанії України повернуться до Прилуцької центральної міської лікарні. Сергій Буднік востаннє здавав кров у 2013-му. Свою четверту позитивну тоді чоловік надавав для дружини. Сьогодні разом з колегами знову здає кров. Говорить, це вимога часу. Сьогодні на здачу просто багато людей, тому що всі хочуть задонатити, допомогти нашим збройним силам, нашим рятівникам, нашим захисникам. Це необхідно, тому що кров допоможе. У нас зараз таке становище, що захисникам нашим необхідно це дуже-дуже необхідна річ – здача крові. Стільки зараз ампутацій, стільки зараз реанімації знаходиться людей, то я ще трахую, що це необхідно і ще раз необхідно. На сусідній кушетці вперше здає кров Роман Дорошенко. Говорить, самопочуття чудове. Другу плюс він готовий пожертвувати ще раз. Якщо самопочуття буде чудове, я думаю, будемо здавати. І не будемо думати. А от Сергій Ленець – досвідчений донор. Свою кров здає вже вп'яте. У чоловіка рідкісна четверта група. І хоча завдяки його вкладу, можливо, вже завтра комусь врятують життя, Сергій не вважає себе героєм. Тому що це мінімум, що можна зробити для тих, хто цього потребує. Серед донорів – військовослужбовець Олексій. Починаючи з 2016 року, цей кремезний чоловік 43 рази здавав кров. Це майже 20 літрів. Знає, що кров часто необхідна, тому каже, без вагань ділиться нею. Приїхавши на ротацію з фронту, знову прийшов до відділення переливання крові. Когось врятує ця капля крові, комусь допоможе. Ну, дуже потрібно. Ви ж бачите, скільки гине людей, скільки травмованих. І це все потрібно переливання. В Олексія друга група з рідкісним негативним резусом. З власного досвіду знає, наскільки сьогодні потрібна кров на фронті. Ви ж бачите, скільки гине людей, скільки травмованих. І це все потрібно переливання. У відділенні переливання крові після інтенсивного робочого дня говорять, такі акції, як сьогодні, допомагають їм збільшити кількість постійних донорів. У 2023-му до ініціативи «Місяць донора в Укрнафті» долучилося 80 співробітників організації. Цьогоріч також очікують на велику кількість охочих. Лариса Івченко вважає таку донорську активність «Укрнафти» зразковою. У нас поповнюються донорські кадри, але я все-таки вважаю, що якби до ініціативи НГВУ прислухалися і інші колективи нашого міста, особливо я звертаюся до профспілкових організацій, до керівників, це просто треба організувати, це не потребує якихось суперзусиль, але це повинна просто бути ініціатива і певна воля. Зв'язатися з нами, ми визначимося на який день, яка кількість людей, будь ласка, звичайно, це здорові люди, це люди, які не хворіли в останній час, які не мають якихось певних захворювань, у нас тут проходять огляди. От, будь ласка, приходять хоча б раз-два рази на рік, ми можемо, кожна здорова людина може здати кров. Служба крові в Прилуцькій центральній міській лікарні – одна з найпотужніших в області. І якщо потреби лікарні задовольняються, то інші заклади охорони здоров'я Чернігівщини і України потребують донорської підтримки. Тому кожна крапля крові на рахунку, розповідає лікар-трансфізіолог Лариса Івченко. Ми завжди були флагманом в області по заготівлі крові, але коли почалася повномасштабна війна, то з перших днів до нас звернулися десятки і сотні людей, і ми працювали тоді кожного дня, навіть в вихідні. Люди приходили самі, зверталися, здавали кров, особливо, коли тут точилися неподалеку бої, коли ми лікували поранених, в нас лікувалися і подаль було багато лікарень, яким ми допомагали з препаратами крові. Коли звільнили території від окупантів і фронт відійшов дещо подалі, звичайно, стало спокійніше така робота. Ми перейшли в звичайний режим, який ми працюємо зараз, то в нас по четвергам, кожного тижня. У нас донорський день, у нас приходять люди, здають кров. Ми відправляємо кров на спеціальне обстеження в Чернівську станцію
переливанні крові. Десь цієї крові виготовляють ще і певні препарати. Частину крові залишають для переливання, частину крові роблять препарати. Препарати крові мають невеликі терміни зберігання. Це 2-3 тижні, зазначає спеціалістка. Тому забір крові здійснюють щотижнево. Робимо свіжі забори крові. По-перше, ми замінюємо на свіжу кров, якою ми користуємося в лікарні, бо лікарня працює в звичному режимі. Ми проводимо операції, йдуть пологи. Ці всі поступають хворі з певними захворюванням, де потрібне переливання крові. Тому частина препаратів крові і кров іде на лікування хворих, частина залишається в Чернігові, яку вони використовують в подальшому для забезпечення і госпіталя, відправляють. Ну, це вже справа більш цієї служби крові, як вона розпоряджається. Але ми кожного тижня відправляємо по 20-30 донорів, у нас приходить і здає кров. Щочетверга за наявності паспорта і дійсної флюорографії з 9:30 до 11:00 кожен може прийти у Прилуцьке відділення переливання крові і стати донором. А укрнафтівці з особистого досвіду кожному говорять. Здача крові гарно впливає на організм, так що рекомендую.